Фанта, яка найсмачніша? Фанта, соковинка, мірінда, живчик. Фанта. Ну, класичний колір для фанти. Куштуємо. О, дуже пити хотілося. Клас, не пересолоджена. Ну як, звісно, як для лимонада не пересолоджена. Є кислинка, є присмак апельсину. Звісно ж, хімозний. Але поки що мені пускай буде фанта на першому місці. Соковинка. Сама світла із всіх. Але більше схожа на апельсин колір. Куштує. Соковинка смачніша за фанту. Менш солодка, більше кислинка є, більше смаку цитрусового. Нема оцього залипання потім, знаєте, від цукру. Реально, соковинка смачніша. Мірінда. Ти що газуєш? Мірінда сама газована із всіх. І сама пофарбована, гляньте, просто. Дуже темна. Куштує. Не знаю, друзі, на смак, наче як якийсь пакетований лимонад із дитинства нашого, хто пам'ятає. Є такий дуже різкий присмак цукрозамінника. І залипання потім оце, от, знаєте, від солодкості ще більше, ніж в фанті. Поки що мірінда мені сподобалась менше всього. Живчик. Отак от виглядає. Куштує. Живчик дуже схожий на соковинку, теж такий. Більш натуральний якийсь смак має, ніж фанта, наприклад, і мірінда. Але насиченіший і солодший, і більш насичений такий апельсиновий оцей от штучний смак. Друзі, 100% перемагає соковинка, вона сама лайтова, але я таке і люблю, знаєте, не пересолоджений лимонад. На друге місце йде живчик і фанта, вони плюс-мінус однакові. Сир камамбер, який найсмачніший? Шлегесталер цверге. Куштуємо. Це має дуже багато зайвої гірчинки. Я не розумію, за рахунок чого. Тому що ця вся гірчинка йде від цієї плісняви. Її наче небагато, а гірчинки... Прям з перебором, одна гіркота. Кобургер. На відміну від попереднього, в цьому плісняви набагато більше. Куштуємо. Немає цієї гіркоти. Насичений, приємний смак м'якого сиру. Навіть є трошки солоності. Feel the cheese. Треба куштувати. Бо так бачу, в принципі, вони більш-менш однакові всі. Цей мені поки що сподобався більш за все. Він реально найсмачніший. Немає оцієї всієї зайвих оцих всіх гіркоти або зайвої якоїсь солі. Просто ніжний сир з невеличкою тупряною ноткою цієї от плісняви. Турек. Цей найніжніший, тому що коли відривав, він реально аж потягнувся весь. Цікаво, який він за смаком. Він дуже-дуже схожий на Feel the Cheese, але він набагато ніжніший, набагато вершковіший. І самий м'який сир всередині реально дуже і дуже смачний. Президент. Так. Я був впевнений, що я беру камембер, не почитавши нічого, що написано на звороті. А на звороті написано плавлений сирок з камемберу. Все ж таки, я це скуштую. Я взяв ложку, попробуємо. Повна параша. Воно дуже солоне. Таке враження, наче це якийсь янтар з гриб... зі смаком грибів. Найсмачніший. Турек. І Feel the Cheese. Мисливські ковбаски. Які найсмачніші? Ятрань. Ось так виглядає. Відкриваючи упаковку, одразу в носа дуже сильно ударив просто люто запах димку. Прям жорстко. Куштуємо. На смак, в принципі, непогано. Багато м'яса, в міру оцього сала, вони не пересолені, але, як на мене, оцього димку дуже багато. Глобіна. Глобіна вже не так сильно воняє копченням, як ятрань. Треба куштувати. Одразу видно. Дуже дохріно сала. Вони тяжко жуються. Я думаю, що їх треба підсмажувати. От якщо ятрань можна і так їсти з хлібом, то ці... Бажано підсмажити. Мені вони так не подобаються взагалі. Алан. Алан реально похожий на мисливські ковбаски. Сухенька. Видно, що не так багато сала, як попередніх. Куштує. Приємні за смаком ковбаски. Є трошки копчення, є перчик, є сіль, є і м'ясо, і сало є, все є. І вони за смаком самі збалансовані із усіх. Ходорівський м'ясокомбінат. Ці найбільші із усіх. Куштує. Якась дивина, наче воно із птиці якоїсь зроблено. Дуже світла ковбаска. Не вистачає мені за смаком взагалі нічого, ні солі, ні приправи. Якісь усе непонятні еті попадаються, вони дуже тяжко жуються. І дуже світле м'ясо, це якось дивно. Взагалі не смачні. Гармаш. Тоже довжелезні ковбаски. Явно бачу, що їх треба десь на грилі піджарювати. Просто так їх їсти не саме, мабуть, вдала ідея. Куштуємо. Всередині сала. І вони десь на якийсь гриль просто ідеально будуть лягати. В принципі, із усіх найсмачніші були Алан.